Пенсия, нас интересует размер пенсии, Олежка Лешко. Ну? Размер пенсии, как он может посодействовать, да. Как он за людей, кстати. Дякую, от мені подобається, да? Як жіночка, Олешка, Лешко, спасибо, молодець. Пенсія. От уряд хвалиться, що з 1 березня усі їм індексують пенсії. А що ви зробили для того, щоб їх індексувати? Цей закон голосувала в парламенті фракція Радикальної партії. Цей закон про індексацію пенсій вніс уряд Гройсмана. Це було в 2017 році. Ми зробили, щоб ці пенсії індексували 1 березня кожного року. На індекс інфляції, на зростання середньої зарплати. Ця влада минулого року порушила закон. Вони не індексували пенсії із 1 березня. Вони їх індексували тільки з 1 травня. По 300 гривень множимо на 2, 600 гривень у пенсіонерів забрали. 8 мільйонів людей, 600 гривень. Для кожного це копійка, це важлива копійка. Не забрали, не віддали. Тепер хваляться, подвиг зробили. З 1 березня вони індексують пенсії. Де там подвиг? Ви закон виконуєте. Вони просто виконують закон. А виявляється, в нашій країні виконувати закон – це вже подвиг. Що вони зробили нового? От вони 2 роки при владі. Що зробила нинішня влада для подолання бідності? Не для індексації пенсій. Індексацію пенсій ввів уряд Гройсмана і голосувала за це команда Радикальної партії. Вони розказували, що ми погані, що вони зроблять лучше. Що ви за 2 роки зробили лучше для пенсіонерів? Індексацію зробив я і наша команда. Разом із Гройсманом. Що зробили ви? Дайте я розкажу. Ви так мені кажете, що зробили ви, ніби я щось робив. Зараз я розкажу. Я звертаюсь до влади. Тільки не я розкажу, що влада робить. В Україні почалася індексація пенсій. Йдеться про пенсії, що обчислені залежно від зарплати та стажу. З 1 березня вони зростуть для 8 мільйонів українців. У середньому підвищення становитиме 300 гривень і водночас воно не може бути меншим за 100 гривень. Крім цього, мінімальну пенсію підвищать з 2100 гривень до 2200 гривень для тих, хто має страховий стаж 30 років серед жінок і 35 серед чоловіків. При цьому Кабмін підготував законопроект, згідно з яким індексація пенсій має щороку відбуватися автоматично з 1 березня. А от обіцяних з липня доплат по 400 гривень для пенсіонерів старше 75 років не буде. Їх виплату поки що відклали на жовтень. Мені пишуть наші глядачі, і я так розумію, що, знаєте, в такі моменти, коли пишуть не люди похилого віку, пенсіонери, а пишуть їхні онуки, які нас дивляться зараз разом з бабусі чи з дідусем, і просять спитати там запитання, а як коли підвищиться пенсія в людини, якій там 64 роки, пише нам наша глядачка, от. А скільки будуть платити людям, яким 67 років? Да нічого, копійки будуть платити із такою політикою, яку проводить нинішня влада. Ви ж сказали, що вони зробили. От мали бути доплати по 400 гривень з 1 липня. Їх не буде цих доплат. Їх принесли на зиму з 1 грудня. Обіцяють 1 грудня, а 1 грудня, скажуть, теж немає. І принесуть на 1 січня. От все, що вони зробили. Я добився, щоб в парламенті прийняли закон про індексацію пенсій. Ніколи не було цієї індексації. Ніколи людям не піднімали пенсії. Все залежало в ручному режимі. Уряд захотів – дав, захотів – не дав. Наша команда Радикальної партії проголосувала за закон, який автоматично, незалежно від того, як прізвище прем'єр-міністра, який уряд, яка влада, вони зобов'язані індексувати пенсії. От наша конкретна робота. Що зробили вони? Вони забрали підвищення, які повинні бути з 1 липня, вони в людей забрали. Оце робота нинішньої влади. Що зробили вони? Вони вносять закон, який підвищує пенсійний вік. Оце теж їхня робота. Вони ще внесли закон, який дозволяє виселяти з людей із квартир, у тому числі пенсіонерів, за борги по комуналці. Оце теж їхня робота.
Тому те, що вони роблять, це проти людей. А ми робимо для людей і за людей. Тому ми й пропонуємо, щоб відновлювати промисловість, відновлювати виробництво, щоб людина отримала нормальну пенсію. Що зробили ми? Команда Радикальної партії проголосувала за закон, щоб вдвічі підняти мінімальну зарплату. Що зробила нинішня влада? Підняли мінімальну зарплату на 200 гривень. Ми вдвічі, вони на 200 гривень. І вони розказують, які вони герої. Які ви герої? Ви грабите людей. Ви замість того, щоб дати людям роботу, зарплату і впевнені в завтрашньому дні, ви їх грабите. А на себе, понятно, що піднімають, он перед Новим роком по 100 тисяч виплатили поміщикам депутатів. Пенсіонерам по 1000 гривень дайте, а не по 100 тисяч своїм поміщикам.